про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Нападник збірної України Роман Яремчук входить до списку трансферних цілей італійської Роми. Під час цієї зимової перерви команда Паулу Фонсеки планує придбати українця у Гента. Яремчук за час перебування у бельгійському клубі забив 49 м'ячів. А в англійській футбольній прем'єр-лізі сьогодні стартує 16-й тур. Відкриють його три поєдинки, один з яких може претендувати на статус центрального. Манчестер Сіті нашого Олександра Зінченка зійдеться з другим в турнірці Евертоном. Челсі прийме Астон Віллу, а третій нині Лестер спробує не втратити очки з непоступливим Крістал Пелас. Принаймні шанси на перемогу лисиць солідні – 47% проти 26% в Крістал Пелас. Імовірність нічиєї – 27%. Склярі нині 14-ті, але змогли відібрати очки в Тоттенгема та перемогти Манчестер Юнайтед. Спонсор показу – парі матчей. Грають вони, перемагаєш ти. Один з кращих тенісистів сучасності Роджер Федерер вперше за 23 роки не зіграє на Australian Open. До лютого швейцарець не встигне відновитися після травми. Це все на цю мить. Я дякую вам за увагу і побачимось. Він багато років у футболі, тому аналізує гру як експерт. Всі фактори важливі, і він знає, як їх трактувати. Олександр Шовковський – футбольний експерт «Парі Матч».